Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні, 9 травня 2023 рік. Свою думку про цю дату я вискажу в кінці відео, а починаємо з прогнозу. Вчорашній прогноз мій був вдалим, я очікував зниження, так і сталося. На завтра я очікую так само зниження. За поясненням йдемо на денний графік. Кому потрібно більш детальне пояснення на тиждень, подивіться вчорашнє відео. А сьогодні буде тільки денний графік, де цю полуволну я малював і очікував зниження до нижньої лінії цього коридору. Тому я гадаю, що ще декілька днів буде зниження. На продовження зниження вказують лінії індикатору Stochastic. Тут теж я намалював таку полуволну, бо за такими конструкціями доволі часто відбувається зміна курсу. Тому курс має напрямок вниз зони індикатора Stochastic на декілька днів накопичення. Якщо буде ж подобна конструкція, як цього разу, наприклад. Після чого можливе зростання. Осцилятори вже почали зупинятись, ковзані ще в режимі продажу, як і сумарний індикатор. 11 людей ще продають біткоін, 10 дивляться збоку і поки що тільки 5 купують, тобто йде біткоін-сезон. Домінація біткоїну, верхній графік зміна курсу біткоїну, в цій зоні він є. І поки що домінація не змінюється, застрягла у флетовому положенні. Домінація USDT так само застрягла у флетовому якомусь положенні. Великих змін нема. Що діється між біткоїном і альткоїнами, лінії вже все більш налаштовані на те, що вони перетнуться, що буде означати, за даними цього індикатору, завершення біткоін-сезону і, можливо, розпочнеться альткоін-сезон. Як бачите, в цій зоні практично це сталося. Але біткоін виявився сильніше і пішов знову наверх. Хоча зараз, за даними цього індикатора, продовжується біткоін-сезон, але він слабіше і якщо все піде так, як зараз по тим напрямкам, то, можливо, за тиждень він завершиться. Загальна картина по криптовалютам. Тезер додав, біткоін знизив. Я звертаю цю увагу, тому що ми моніторимо тільки тезер, а є ще багато стейблкоїнів, які так само переливаються чи в біткоін, чи назад. Тобто тезер, так, він найважливіший і найбільший стейблкоін, але є багато дуже потужних сервісів, які пропонують ті самі стабільні криптовалюти. Отже, на завтра я бачу продовження зниження, але невеличке. Зранку перевіримо моє припущення, пишіть свої думки. Якщо відео сподобалось, лайкніть, поділіться, підпишіться, хто ще не підписаний, на нові відео. Пару слів, що стосується 9 травня. Гадаю, ми всі розуміємо, до чого прийшла Україна, що ми не святкуємо це 9 травня, ми вчора вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Сьогодні звичайний день. Російську Федерацію буде знищено, незважаючи на всі їх удари крилатими ракетами. З 25 сьогодні вночі збили 23. Дякуємо нашим ППО. Не забуваємо донатити на ЗСУ. Чекаємо наш контрнаступ і, звісно, перемогу. З вами був Віктор. До зустрічі.